Незабаром у Хусті відкриють відремонтоване приймальне відділення Центральної районної лікарні. Капітальний ремонт із переплануванням приймального та дитячого відділень під відділення екстреної невідкладної медичної допомоги проходив у межах президентської ініціативи Володимира Зеленського «Велике будівництво». Будівельні роботи «Благоустрій» тут завершені. Очікують лише документів на введення в експлуатацію відновлених приміщень та діагностичного обладнання, яке для закладу закупили також за державні кошти. Про це повідомив перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький. У лікарні змонтували апарат ультразвукової діагностики, систему рентгенографічну Perform-X та комп'ютерний томограф 32-зрізовий загальною вартістю понад 18 мільйонів гривень. Таке потужне оснащення дозволить проводити оперативне діагностування хворих, встановити точний діагноз, а отже і допомогти у швидкому одужанні мешканців Хуста та Хустського району, прокоментував Мирослав Білецький.